Параграф 6. Суспільна організація та організація влади за первісних часів. З появою людини сучасного типу відбулося становлення людського суспільства. Полювати невеликих тварин одній людині, озброєні досить простим знаряддям, було важко. Тому, припускають, учені жили перші люди громадами з 25 до 40 осіб, що складалися з родичів. Представників пяти сіми сімей, які разом працювали та мали спільне майно. Рід кілька великих споріднених сімей, об'єднаних у родову общину. Дослідники називають такі колективи родовими общинами. Якими були правила, що регулювали життя общини, вчені можуть лише припускати. Чоловікам належало полювати та рибалити, жінкам підтримувати домашнє господарство, наглядати за дітьми, вогнищем, житлом, збирати і стівні рослини. Керували общинами досвідчені члени роду, старішини. Вони вирішували, як провести полювання та поділити здобич, пильнували, щоб ніхто не порушував уставлених правил. Нові умови життя пов'язані з виникненням землеробства та скотарства, а саме осілість, обробіток землі, вирощення худоби поступово змінювали спосіб життя людей. Територію що належала родові ділили на дві частини: одну складали оброблювані ділянки, другу угіддя, де випасали худобу. Ловили рибу, полювали, збирали плоди. Заготовляли сировину для будівництва та виготовлення знарядь праці тощо. Саме рід визначав обсяг господарських робіт, розчищення ділянок від лісу, освоєння нових земель тощо, обробіток землі, вирощування врожаю били під силу окремій сім'ї, їй належав і зібраний врожай, так у межах общини та роду, де далі більшої ваги набувала сім'я. Поступово об'єднувальною основою колективу, окрім кровної спорідненості, стає і територіальне сусідство. Незабаром на зміну колективу кровних родичів приходить сусідська община. У, у сусідській общині роль окремої сім'ї ще більше зростає, саме за тих часів. Сім'ї стали вести окремі господарства і мешкати окремо та самостійно. В умовах відтворювального господарства винайдення способу оброблення металів, удосконалень знарядь праці з'явилися можливості не тільки для врізноманітнення харчів, а й для отримання їхнього надлишку додаткового продукту. Унаслідок цього відбувається. Розшарування населення з'являються заможні і бідні члени общини, тобто виникає майнова нерівність, поступово слабшими ставали родинні зв'язки. Натомість общини охоче приймали до свого складу чужинців, умілих ремісників або вправних воїнів. Розвиток землеробства, скотарства. Та ремесла зумовив обмін продуктами і виробами між общинами. Громади почали боротися за землі, пасовиська, поклади корисних копалин. Це призводило до збройних сутичок, перемагали ті, хто мав кращих воїнів. Під час конфлікту загони озброєних членів общини очолював військовий вождь. Людина великої фізичної сили, яка могла згуртувати людей для захисту інтересів общини, мала авторитет, що давав змогу керувати боєм. У мирний час життям спільно... спільноти керували збори членів общини, народні збори та ради старішин. Саме збори, які складалися в чоловічих... чоловіків воїнів, обирали військового вождя. Рада Старішин продовжувала відігравати роль охоронця родових звичаїв і керувала життям общини. Старішини скликали народні збори з приводу важливих подій війни, переселення, установлення правових та культових норм, з вождів та старішин різних общин формувалася знать. Прошарок родової верхівки, представники якої прагнули закріпити своє становище, спираючись на релігійні уявлення. Старішини, які керували обміном і нагромадженням запасів, отримували додаткову винагороду у вигляді додаткових земельних наділів та продуктів. Для обробітку цих наділів їм дозволяли використовувати працю військовополонених. І збіднілих членів общини. Так нерівність між членами общин поглиблювалась. Зі споріднених общин складалося потужне об'єднання. За спільністю мови, території та способу життя виникли племена. Плем'я мало свої центр де зосереджувалося ремісницьке виробництво, відбувався обмін продуктами. Та виробами зберігалися запаси продовольства. Такий центр поступово перетворювався на укріплене поселення, городище, згодом місто. Тут проводили збори, збиралася рада старішин, перебував військовий вождь. Найдавнішим містом учені вважають Ерихон, розташований на західному березі річки Іордан. Про це місто є згадки в Біблії. Воно було засноване за добу неоліту, у 8-му тисячолітті до нашої ери, займало велику площу і було оточено кам'яною стіною з вежею. Під захистом кам'яної стіни розташувалися круглі, схожі на намети будинки. На кам'яних фундаментах зі стінами знеопалені серцевої цегли. У більшості будинків була єдина кругла або овальна кімната діаметром 4-5 метрів. Мешканці давнього ерехона користувалися кам'яними і кістяними знаряддями, не знали кераміки і вживали в їжу пшеницю та ячмінь. Зерна яких розтирали на кам'яних зернотерках, розводили овець і кіс. Не вміючи ліпити гліняного посаду, жителі Ерихона все ж використовували глину, стелю, стіни та підлогу, обмазували глиною, ліпили з неї фігурки тварин, яких знайдено багато в житлах і гробницях. Ви вже знаєте, що найбільшим із перших міст був. Чатал Гуюк, розташований на території сучасної Туреччини. Датою його застосування вважають кінець сьомого тисячоліття до нашої ери. Мешканці цього поселення вирощували більше десятків видів рослин, серед яких пшениця, ячмінь, горох у житлах робили лежаки та лавки з глини. Мешканці міста займалися також тваринництвом, розводили здебільшого овець. Знали вчатал гуюку і кераміку. Вулиць у місті не було. У будинки мешканці міста потрапляли крізь отвір у плоскому даху, а на дах з надвору по драбині. Місто не мало оборонних споруд, захистом слугував суцільний мур, який утворював зовнішні стіни. Сконцентрованість археологічних знахідок на Сході свідчить саме там. Найраніше сформувався прошарок родової знаті, зацікавлений в розбудові держави. Чатал гуюк Ріхон та інші неолітичні міста, розкопані археологами, дають підстави вважати, що їхні жителі майже досягли рівня цивілізації.